Ситуація в Маріуполі залишається максимально жорсткою, просто нелюдською. Такою її зробила Російська Федерація. Свідомо зробила і свідомо продовжує знищувати наші міста. Свідомо намагається знищити всіх, хто, до речі, там є, в Маріуполі. Вплинути на це можна тільки двома шляхами. Або партнери дадуть Україні свою необхідну, важку зброю, літаки, причому без перебільшення, негайно, щоб ми могли знизити тиск окупантів на Маріуполь і деблокувати його. Або переговорний шлях, на якому також роль партнерів має бути визначальною.